Мої вітання в студії Олександра Литинська. За народними прикметами, веселка в травні віщує зміну погоди. Вечірня обіцяє гожу, а ранкова – дощову. А от про погодні умови найближчої доби вівторка 23 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході мінливо-хмарне небо відзначиться опадами з помірною інтенсивністю. Температура повітря становитиме 11-13 градусів протягом ночі та 20-23 у день. На півночі стовпчики термометрів коливатимуться вночі від 6 до 11. Денний максимум прогнозується на рівні 20-градусної позначки. Передбачається хмарність із проясненнями за відсутності дощів. На території Східної України за прогнозами теж стоятиме хмарна з проясненнями та бездощова погода. Нічна температура повітря становитиме тут близько 7 градусів. У денну пору очікується 18-19. На півдні температурні показники вночі будуть в межах плюс 9-11, у день сонце прогріє повітря до плюс 21. У регіоні має бути слабка хмарність, утім так само опади малоймовірні. Мінливу хмарність у супроводі грозових дощів з різною інтенсивністю слід чекати у Криму. У темну пору доби на термометрах 10-12, денний максимум прогнозується біля 17 тепла. У центральних областях очікується 6-9 вище нуля у нічний час, у день ртутні стовпчики сягнуть 20-градусної позначки. Тут небо протягом усієї доби залишиться ясним, тож на всій території збережеться суха погода. Чотириповерховий будинок номер 40 на Володимирській вулиці Києва зведений у 90-х роках 19-го століття. Автором проєкту виступив міський архітектор Олександр Кривошеєв. Споруда з кількома парадними визначена тим, що виходить одразу на три вулиці – Володимирську, Золотоворіцьку та Ярославів вал. А належав цей дім артисту імператорських театрів Михайлові Михайлову. Він отримав музичну освіту в Московській консерваторії. У 22 роки розпочав успішну кар'єру оперного співака на київській сцені. Утім, швидко зметикував, що комерційна діяльність приносить більше грошей, аніж мистецтво. Тому Михайло Іванович зайнявся спорудженням у Києві прибуткових будинків, які потім дуже вигідно продавав. А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці триматиметься хмарність із проясненнями, суттєвих опадів не очікується, температура повітря в нічну пору становитиме 9-10 тепла, у день ртутні стовпчики зростуть до 21-23 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!